Ви дивитеся новини. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Тіло військового з Хмельниччини, який загинув вчора під час пожежі на полігоні «Широкий лан» у Миколаївській області, направили на судову медичну експертизу. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області Наталія Дзекар. 21-річний Ігор Хованець, родом з Ярмолинець, нещодавно закінчив навчання у виші. У Збройних силах служив за контрактом. Навчався в Харківському юридичному закладі, напевно, Ярослава Мудрого. Освіта в нього була бакалавр, підписав контракт в 92-й механізованій бригаді і пішов воювати. Був призваний Харківським військкоматом. Служив солдатом, механік-водій, Хованець Ігор Володимирович, 96-го року народження. За попередньою інформацією, 21-річного контрактника поховають у п'ятницю в Ярмолинцях. Нагадаю, вчора на полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині загорівся намет, де перебували 15 бійців. Серед них і подолянин Ігор Хованець. Як розповів командир дивізіону Володимир Кот, боєць останнім вибігав із бліндажа. Наразі справою займається військова прокуратура Південного регіону України. За фактом необережного знищення або пошкодження військового майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах, відкрито кримінальне провадження. Нове реабілітаційне відділення для учасників бойових дій відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному госпіталі ветеранів війни. 10 палат розраховані на 25 пацієнтів. Тут спеціалісти-реабілітологи допомагатимуть військовим відновити фізичне і психічне здоров'я. У відділенні встановили силові тренажери і спеціальне обладнання. Для цього з обласного бюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Також медичне устаткування для госпіталю зі Сполучених Штатів Америки привіз нині волонтер, а 4 роки тому інструктор добровольчого батальйону АЗО Віталій Галіцин. У серпні 2014-го чоловік отримав поранення під Новоазовськом Донецької області і втратив зір. Лікувався у Німеччині та Америці, нині займається підготовкою саперів Кам'янець-Подільського центру розмінування. Наша держава святкує вдруге вже День добровольця України. Привітати побратимів. Я привіз також допомогу від нашої української громади в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо Нью-Йорку, для цього реабілітаційного центру, які переслали сюди. Точно я не можу сказати, але за словами людей, які це робили, це якраз для реабілітації людей з вадами руху. Працівника одного із військкоматів області затримали при отриманні неправомірної вигоди. Як повідомив перший заступник керівника Шепетівської місцевої прокуратури Олександр Базан, при обшуку в офіцера виявили 8 тисяч гривень. Цю суму, за словами Олександра Базана, посадовець вимагав за відтермінування призову. Дану службову особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Проводяться першочергові слідчі дії. Вирішується питання про оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. У разі доведення його вини йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна. 5 одиниць вогнепальної та арсенал пневматичної зброї виявили правоохоронці у квартирі хмельничанина. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції області. Окрім цього, у помешканні знайшли 300 грамів подрібненого канабісу. Наявність арсеналу пневматики чоловік пояснив тим, що надає послуги з її ремонту. А от походження вогнепальної зброї роз'яснити не зміг. Хмельничанина затримали, йому інкримінують незаконне зберігання наркотичних засобів та незаконне поводження зі зброєю. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Працівники СБУ вранці заблокували офіс корпорації «Сварог» у Шепетівці. Про це повідомляє шепетівське видання «День за днем». За його інформацією, працівники агрофірми не пустили в офіс. Причини такого обмеження правоохоронці не пояснили. Ми намагаємося зв'язатися з прес-службою корпорації «Сварог». Також наші журналісти звернулися за коментарем до обласного управління Служби безпеки України. Наразі чекаємо відповіді. Подробиці повідомимо у наступних випусках новин. Вікіпедія запрошує усіх охочих взяти участь у конкурсі зі створення статей на тему «Культурна спадщина та видатні постаті краю». Його мета – наповнити онлайн-ресурс знаннями, які зберігаються і накопичуються у книгарнях. Писати статті для електронної енциклопедії подоляни зможуть в обласній науковій бібліотеці.
які прийдуть, які мають бажання прийти і створювати статті, можуть скористатися документами, тобто книгами, науковими працями бібліотеки для того, щоб опрацювати матеріал і створити статтю. Наші фахівці мають певні знання роботи в онлайн-енциклопедії і будуть надавати консультації, методичну допомогу. Конкурс триватиме з 19 по 25 березня. Переможці отримують сертифікати інтернет-магазинів, дипломи та сувеніри. Маленьким українцям пропонують створити ілюстрацію до книжки Любомира Гузара. Її він написав наприкінці свого життя. Книжка називається «Гріхи і чесноти» та присвячена моральним якостям людини, розповіла телефоном керівник проєкту Оксана Климончук. Видання побачить світ у травні цьогоріч, і наразі в ньому бракує ілюстрацій, які б допомогли краще уявити певну рису людини. Саме їх і пропонують намалювати дітям. Можуть взяти участь діти до 16 років і надсилати в будь-якому доступному форматі на електронну адресу lyubomirbook@gmail.com. І в мене таке велике прохання, якщо хтось надсилає ці малюнки, телефонувати мені 050-312-89-15. Якщо в когось немає такого варіанта, як надіслати електронкою, то нехай телефонують, і ми тоді вже якось будемо вирішувати це питання. І потрібно проілюструвати такі чесноти, як нахабство, недружність, підкарство, байдужість, лінь, мудрість, щедрість. Приймаються малюнки до 30 квітня, але обов'язково зазначати вік, ім'я і прізвище. Автори малюнків, відібраних для ілюстрування книжки Блаженнішого Любомира «Гріхи і чесноти», отримають її у подарунок. Весільний вінок став експонатом місяця в обласному краєзнавчому музеї. Головний убір був створений всередині 20-го століття на Поділлі. Вінок білого кольору сплетений з паперових квітів різної форми. Зараз у фондах музею зберігається декілька весільних вінків, розповіла завідувач науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею Оксана Мельничук. Представлений незвичний – це весільний вінок, який виготовляли дівчата – декілька тижнів з піснями, з замовляннями, з віршами для того, щоб на майбутнє життя дівчини оцей от вінок мав позитивний вплив. І виготовляли цей вінок із паперу, воску, проволоки і штучних квітів іноді використовували, листочки, окремі деталі квітів. Після весілля цей вінок зберігала дівчина все своє життя. Юнацький чемпіонат області зі змішаних єдиноборств зібрав юнаків кількох вікових груп, які займаються різними бойовими мистецтвами. Та, як стверджують тренери і судді, контактні види двобоїв схожі поміж собою. Тому, каже головний суддя Вадим Подрушняк, до числа переможців потрапили і вихованці спортивних клубів і секцій, де юнаки займаються карате, рукопашним боєм чи традиційним джиу-джитсу, розповідає Світлана Поробок. Десятирічний Ярослав Хрюпайло ваговій категорії 36 кілограмів здобуває перемогу достроково в другому раунді. Я думав, що він виграє, ну я зрозумів, що треба не здаватися і далі битись. Щоби перемогти, спортсмен застосував до суперника один із двох дозволених на змаганнях больових прийомів. Рычаг локтя. Чи боляче це, хлопець знає з власного досвіду. Дуже. Ще один переможець, вазі 60 кілограмів, 14-річний Олександр Руднік, здобув перемогу над своїм одноклубником, з яким на кожному тренуванні має спаринги. Боєць запевняє, вже засвоїв, у чому запорука успіху. Головне, ну, я вважаю, що не можна махлювати, якби, і поважати свого суперника. Поважати не означає поступатися, каже переможець цього бою. Олександр здолав свого суперника Івана Гершанікова теж больовим прийомом. Іван стверджує, було боляче, але саме за цю реалістичність він і обрав змішані бої. Да, дуже, ну, неприємне відчуття, але в цілому нормально. Не перший раз мені цей прийом, я його пропускаю, але то таке. Головний суддя змагань Вадим Подрушняк пояснює, змішані бої – не бої без правил. А в правилах для учасників до 15 років більше обмежень, ніж дозволів. До 15 років там заборонені задушливі прийоми і больові прийоми дозволені лише на руку. Це важіль, ліктя і ущемлення хілового сухожилку – це на больовий на ногу.
Серед вихованців Олександра Руднєва, тренера хмельницького клубу із традиційного джиу-джитсу, на цих змаганнях теж були переможці і призери. Тренер каже, його вихованці виступають на змаганнях успішно, бо їхні бойові мистецтва споріднені. Традиційне японське джиу-джитсу, воно включає в себе удари руками і ногами, китки в стійці і боротьба в партері з бойовими прийомами. Тож, насправді, максимально наближено до змішаних єдиноборств. Головний суддя чемпіонату Вадим Подрушняк стверджує, на змаганнях не техніка головне. Не так техніка, як воля до перемоги і снага, щоб виграти поєдинок. Переможці і призери визначалися в кожній ваговій та віковій групі. Та тренери кажуть, хто не увійшов до числа нагороджених, отримав досвід та удосконалив техніку. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.